Вибори до місцевих рад цього року відбуваються за новим законодавством, а от усі виборчі війни – за старою схемою. Серед них – створення політичних клонів, як партій, так і самих кандидатів. На Хмельниччині такі випадки вже були зареєстровані. В області реєструвалась партія за конкретні справи і партія конкретних справ, але останньо рішенням виборчої комісії не зареєстровано, там по технічних причинах. Інших таких клонів немає, немає у нас. Очікувалося, що буде ще одна Самопоміч, але такого не сталося. А от щодо політичної партії «Конкретні справи» ситуація така. Хмельницька обласна виборча комісія, так би мовити, вручила гарбуза політичній силі. Тобто відмовила в реєстрації через відсутність копії рішення з'їзду про участь у місцевих виборах. Хоча такий документ був наданий. Щоправда, це був оригінал. Члени партії не розгубилися та подали до суду. І вже 4 жовтня Хмельницький окружний адміністративний суд зобов'язав Хмельницьку обласну виборчу комісію знову розглянути документи на реєстрацію політичної партії «Конкретні справи». Хочемо знайти якусь спільну думку в комісії, на яку годину, на який день призначати засідання комісії і вносити це питання на розгляд. Тобто апеляцію ви подавати не будете? Ну, таких думок поки що в нас не було. Схожа ситуація із однофамільцями на виборчих округах. Повні клони є на там, де співпадає прізвище і ім'я, на 13-му окрузі в місті Хмельницькому, там два ходецьких Віталія. Один від Самопомочі, один від Народного контролю. Тобто, чи вони випадково так стали, чи навмисно, тут ми не можемо стверджувати. Є також на 7-му окрузі два Коліщаки. Один Коліщак Віталій, другий Коліщак Віктор, не його батько. Сам же Віктор Коліщак брати участь у чергових місцевих виборах не буде. До того ж, центральні органи заблокували роботу обласного та міського осередків партії. За словами Віктора Коліщака, причини блокування у високих рейтингах. Велика чисельність населення надає перевагу чи прихильників, і рейтинг досить таки високий, саме політичного цього бренду «Рідне місто». А хто саме зробив це, ну, ми бачимо вже з того, хто зареєструвався саме під брендом «Рідне місто». Це прихильники народного депутата Сергія Лабазюка, які, скажімо, працюють чи мають відношення саме до його діяльності. А ім'я відомого в місті політика використали лише з однією метою. Я думаю, що це було зроблено з метою дискредитувати саме мою особистість і, скажімо, ввести в оману виборців, які би прийшли на виборчі дільниці і голосували за мене як кандидата. Та політична партія «Рідне місто» участь у виборах все ж братиме. Під час зборів затвердили список з 5 кандидатів у депутати міської ради, серед яких і Коліщак, той, котрий зареєстрований у Рівненській області. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, Максим Захарченко для інформаційного випуску.